Вітаю, доброго дня. Дякую, що залишаєтесь з нами. ЮА Крим зараз проводить марафон на підтримку затриманого в Криму Еміля Крубідінова. Марафон називається ЮА Еміль. Це акція солідарності з кримсько-татарськими активістами, з кримськими адвокатами. Я хочу нагадати, що Еміль Крубідінов – це той адвокат, який захищає зараз українського військового, заарештованого, а скоріше захоплено у полон окупаційною владою Криму. Окупаційний Київський районний суд міста Сімферополя щойно заарештував Емілія Крубідінова на 5 діб. Термін тримання під вартою рахується з моменту затримання Еміля Крубідінова від 11 години 6 грудня. Та про це йдеться в рішенні окупаційного суду. Еміля затримали за статтею 20, частина 3 Карно-адміністративного кодексу Російської Федерації «Пропаганда або публічна демонстрація атрибутів або символіки екстремістської організації». А насправді його затримали за пост, який він розмістив у соцмережі Facebook у 2013 році. За словами колег Крубідінова, скаргу на його затримання написав колишній мешканець Криму, який переїхав у Дамаск. Нагадаємо, що 6 грудня в окупованому Криму співробітники Російського центру з протидії екстремізму затримали адвоката Еміля Крубідінова. За інформацією журналіста Антона Наумлюка, Крубідінова підозрювали тоді в пропаганді або публічній демонстрації нацистської атрибутики або символіки. Після цього вчора до найпізнішої години тривав суд. За словами юриста Лілі Гіміджі, адміністративна справа щодо Еміля Крубідінова була заведена за той самий пост, за який його вже було заарештовано у січні 2017 року. Одним із свідків у справі проходить співробітник ФСБ Росії Андрій Сушко, який брав участь у затриманні і тортурах кримсько-татарського активіста Рената Параламова. Зараз в нашій студії до нас приєднався Ахтем Чийгоз, заступник голови Міжлісу кримсько-татарського народу. І з ним ми обговоримо ту ситуацію, яка склалася в Криму. Але перед тим я би хотіла включити в наш ефір адвоката, який має останні свідчення з суду, останні відомості суду над Емілем Крубідіновим. Це Айдер... Ще нема адвоката, ми потім включимо, як тільки він з'явиться, а зараз ми будемо говорити з Ахтемом Чийгозом. Доброго дня, пане Ахтеме. Як ви оцінюєте те, що зараз відбувається, оцей тиск на Еміля Крубідінова? Тому що вчора, наприклад, Микола Полозов в коментарі нашого каналу, він сказав, що це перша ластівка. І що, в принципі, можна очікувати такого ж самого тиску на всіх адвокатів, які зараз знаходяться в Криму і захищають українських військовополонених. Але зранку сьогодні в нашому ефірі Євгенія Закревська, адвокат, яка в тому числі займається, наприклад, справою Еміра Усіна Куку, вона говорить про те, що все не так просто. Вона говорить про те, що сталося з Емілем Крубідіновим, це, в принципі, спроба окупаційної влади позбавити всіх кримчан у тої негайної допомоги політично мотивованих справах, за які береться пан Еміль і ті люди, які його оточують. От на ваш погляд, чи можемо ми розглядати цей арешт як справу проти Еміля Крубідінова? Чи це справа проти кримсько-татарського народу? Чи це справа проти українських військових і всієї України? На чому акцентувати увагу? В общем-то, это, конечно, связано в первую очередь с борьбой против оккупационного режима. А за этой борьбой стоят отдельные люди. Я имею в виду, это конкретные люди. Это не взагалі, у нас сейчас взагалі Крым не обсуждается. Да? Международные наши партнеры пытаются ограничиться только формулировкой непризнания аннексии. А там, дуже занепокоєні. Так, там сотні тисяч наших граждан, які ведуть вже п'ятий рік боротьбу проти окупації за методами, які визнані во всьому світі, тобто мирними методами.
И впереди стоят активисты этой борьбы. Поэтому все эти 4 года давление шло, некоторых депортировали, лидеров с Крыма. Ну и вас в том числе. А некоторых сажали группами, да, небольшими. А кто вел защиту, публичную деятельность в сфере информированности этого? Это адвокаты, защитники, гражданские активисты. И все они практически сейчас сидят в тюрьме, и вместо них выходят новые люди, которые заменяют, становятся на это место. А то, что сказал адвокат Евгения, тоже имеет место, потому что никто не ожидал, будем говорить откровенно, что по поводу ареста наших моряков, вот столь сжатые сроки, сразу больше десятка адвокатов, именно крымских, большинство из них это крымские татары, сами активизировались и вошли в процесс, да, уже в первый же день, практически, когда им предъявляли, то есть определяли форму содержания. И к тому же сразу пошла активная волна в поддержку моряков. Это сбор средств, сбор продуктов. И в СИЗО, вот вы должны это знать, и наши граждане должны знать, что и в СИЗО уже ситуация не та, которая была в 2014-2015 годах. Сейчас к политзаключенным, к нашим так называемым диверсантам, если помните, да, вот и к... У нас зараз есть... Отношение поменялось. То есть их считают, заключенные считают борцами. Безумовно, у нас є Айдар Заматов, адвокат Сімферополя. Вітаю вас, пане Айдаре. Чи чуєте ви нас? Алло, да. Да, добрий. Так, добрий вечір. Уже, мабуть. Ще день. Я хочу спитати вас про цю справу, про цю фактично адвокатський марафон по захисту Еміля Курбідзінова. Ви вчора всі до пізнього вечора були в суді, сьогодні зранку. Як ви розцінюєте оцей вирок на 5 днів адміністративного арешту? Ну, як ми розцінюємо? Ми всі розцінюємо це однозначно політичним давленням на адвокатів, на все адвокатське сообщество. И не более того, то есть все это судилище непонятное лишь связано с деятельностью моего коллеги, адвоката Курбидзинова. Поэтому здесь единственная причина данного абсурдного суда – это его деятельность, адвокат. Его активная гражданская позиция, позиция относительно защиты политузников, и все адвокатское сообщество Крыма полностью солидарно с нашим коллегой. И сейчас, вот вы, наверное, знаете, уже порядка 13 защитников присутствовало в его защите за эти 2 дня. И думаю, что этих защитников будет еще больше на стадии апелляционного рассмотрения. Мы однозначно будем подавать апелляции на это незаконный, на данный незаконный арест. И будем стараться доказать суду то, что Эмиль ни в коем случае не какой-то там распространитель экстремистских материалов. Это лишь акция против устрашения, да, так называемая акция устрашения адвокатського сообщества. Пане Айдаре, от цей вирок на 5 діб, апеляція, наскільки я розумію, вона подається протягом 10 діб. І тут виникає питання, що поки ви зможете добитися апеляційного суду, пан Еміль вже вийде на свободу. Чи не бачите ви тут якийсь підступний план в такому дивному вироку, не 15 діб, не 10, а саме 5? І насправді, чого ви хочете домогтися, подаючи апелляцію? Ви знаєте, от лично я вже подав апелляцію, її повинні в течение суток по законодательству Росії розглянути. Мои коллеги также будут там в ближайшие там, наверное, сутки, двое, ну, завтра, может быть, уже подадут эти апелляции. Единственное, наша цель признать
факт того, что Эмиль не виноват в том, что ему выменяли, и чтобы его немедленно освободили. Что будет? А то, что было принято решение судом, именно подвергнуть его административному аресту сроком на 5 суток, точно не могу сказать, но по моему мнению, учитывая то, что большое количество людей собралось возле здания суда, в самом здании суда, и очень много людей мониторят эту ситуацию и выражают свою активную позицию в поддержку Эмиля Курбетинова, возможно, суд не стал обострять и избрал такое наказание именно с 5 суток. А могли и 15 суток вынести. То есть это возможно было. Но, возможно, здесь было такое принято решение, да, по моему мнению. Но это не говорит о том, что это хорошо, да, и 5 суток это как бы нормальное явление. Нет, сам факт его задержания это уже ненормальное явление, и мы с этим полностью не согласны. Що буде з цими справами, які вів пан Еміль, зокрема справа військовополонених, і чи будуть інші адвокати підміняти його або якось працювати замість нього, поки він тимчасово знаходиться під арештом? Во-первых, я думаю, за эти 5 суток ничего не поменяется, по крайней мере, по делу, где арестованы украинские военнопленные, украинские моряки. А в целом, по другим процессам, естественно, все коллеги его будут подменять. В этом есть всегда адвокатская солидарность. И в таких ситуациях, даже не тогда, когда там закрыли кого-то, а если кто-то уехал в Ростов на судебный процесс, то в Крыму кто-то в любом случае заменяет. То есть в этом плане у нас все отлично и согласовано. І останнє питання. Ми вже говорили про те, що Микола Полозов вчора, даючи нам коментар, сказав про те, що він дуже побоїться, що справа Еміля Курбетінова, цей арешт і це засудження, можуть бути першою ластівкою. Чи відчуваєте ви або інші адвокати тиск в зв'язку з захистом Еміля Курбетінова? Ну, ви знаєте, любой адвокат, який працює в Криму, от в цих ділах, звісно, всегда имеет на вооружении вот эту вот обстановку, такую обстановку, когда есть определенный признак. Любой адвокат, не только имеет Курбетина. Как вам сказать, волков боятся в лес не ходить, да, я так скажу. Наличие вот такого прессинга со стороны силовиков в отношении моего коллеги влечет за собой противодействие, то есть солидарность среди адвокатов, среди правозащитников, среди людей, которые лишь только больше и больше начинают активизироваться и помогать друг другу. Это все происходит мирным путем, только буквой закона и в установленном законном порядке. Никаких незаконных действий ніхто не збирається предпринимати і не предпринимає. Дякую. Дякую, пане Айдере. Подякуємо Айдеру Азаматову, адвокату, який включався до нас з Сімферополя і повідомив про деталі справи Еміля Курбетінова, зокрема, про те, що адвокати будуть робити далі для того, щоб захистити пана Еміля. А ми повертаємося і до студії, будемо продовжувати обговорювати з Ахтемом Чийгозом, заступником голови Міжлісу кримськотатарського народу, ту ситуацію, яка склалася в Криму. Пане Ахтеме, ми вже почули про те, що, і ви вже говорили, що величезна кількість людей, буквально вчора і сьогодні зранку, прийшли під суд. Величезна кількість людей. На мій погляд, людей стає все більше, які підтримують. Окупанти тиснуть, люди продовжують боротися. Але, от знаєте, ми говорили, коли сьогодні з Євгенією Закрєвською, ми говорили в тому числі і про те, що вся кримська татарська спільнота знаходиться під тиском.
Причини зрозумілі. Ви неодноразово озвучували ці причини. Це солідарність кримськотатарського народу, здатність до системної боротьби. І тут виникає питання. Кримськотатарська автономія. Захист кримських татар і їх колективних прав. Чомусь ця тема йде окремо від теми політичних в'язнів в Криму, того опору, який чинить кримська спільнота зараз окупанту. Що з автономією? Чи можемо ми сподіватися, що все ж таки це рішення буде нарешті прийняте? Ми підійшли до такого етапу, коли вже відмахнутися від цього питання не вийде. Но мы бы хотели, чтобы еще этим парламентом приняли соответствующее решение. Но когда мы видим, как парламент голосует столь важные вопросы для материковой Украины, это вот введение военного положения, вы посмотрите, сколько спекуляций от таких фракций, да, как «Батьковщина», «Ляшко», там, «Апоблок», сколько спекуляций идет, и вот это все связывается с предстоящими выборами. И все отошло на второй план, понимаете? И даже вот захват, военная агрессия, прямая военная агрессия российской армии против нашей армии в Азовском море, от чего теперь никто не может отмахнуться, и то отходит в такую, вернее, переходит в такую плоскость борьбы за моряков. Не в целом за украинство в Крыму. В Крыму, да, и за Крым. И даже в этом вопросе ряд политических сил, которые я называю, они, в общем-то, не показывают свою борьбу, свое отношение через борьбу даже по политзаключенным и по морякам. В такой ситуации рассчитывать на то, что этот парламент готов будет проголосовать опять-таки за изменения в Конституции, которые в первую очередь, естественно, не заинтересована Россия в Крыму, это будет такая истерия, это по накалу страстей будет как вот с обретением независимости в религиозном аспекте, да? Я думаю, навіть сильніше. Да. Тому що є певний зв'язок. Наприклад, ми розуміємо, що поява українських військових, яких окупанти хотіли використати як, ну, такий наявний приклад слабкості української армії, вона сколихнула кримське суспільство. Шалена акція підтримки, просто шалена. Далі ми розуміємо, що для окупантів кримські татари, як безумовно народ, який корінний народ, який мав державність на території Криму, це таке, знаєте, очі коле. І ми розуміємо, що те, що зараз відбувається, це є системний тиск. Про це говорять всі, в тому числі і політики. Більше того, є справа, є позов, поданий до Міжнародного суду по расовій дискримінації. Окупанти будуть намагатися зломити кримськотатарський народ, зруйнувати його солідарність доти, доки будуть мати надію, що кримськотатарський народ не може претендувати на Крим. Мені здається, от це моє, я не знаю, може ви прокоментуєте, але от в мене є враження, що коли рішення прийме Україна, всім кримським татарам там, в Криму, стане простіше. Безусловно, я как-то, сидя на суде на одном из очередных судов, заявил, видя прямое действие оккупационных властей, я сказал, что всех крымских татар запугать не удастся. В результате мы видим за эти последние годы, десятки сидят в тюрьмах, а следом выходят новые десятки активистов, и наш народ способен показывать свою борьбу за свои права, за свою землю, вот сконсолидировавшись. И то, что, конечно же, сегодня, я думаю, что это ответственность наших политиков сегодня, принимающих это решение, это акт такой справедливости, который в первую очередь ускорит процесс возвращения Крыма. Не экономические блага, которые будут создаваться в Украине. Никто сегодня не руководствуется в Крыму в своем сопротивлении отсутствием каких-то социальных, бытовых условий.
Все живут надеждой, что Украина будет успешной в плане политической, в плане силовой, и это обеспечит возвращение Крыма. А вот, как бы это, понимаете, мы же не обращаемся на мировые площадки, институты. И мы сразу отвергли любой диалог в этом аспекте с Россией, как с оккупационной державой. Мы к своей стране обращаемся, к своей власти, к президенту, что изменение в Конституции, придание статусу автономной республики Крым национального статуса, это есть очень серьезный шаг для того, чтобы Украина получила независимость вместе с Крымом, понимаете? Не будет Украина ні успішний, ні независимий, якщо не буде в составі Криму. Безумовно. Вона для початку це війна з Російською імперією не закінчиться. Ми її виграємо. Ми її виграємо, сьогодні всі це розуміють. Крим йде окремим аспектом. Азов і Крим, і Чорне море – це екваторії Криму, це зв'язано з Кримом. І сьогодні хоч і неудобно об цьому говорити на міжнародних площадках, але всі це розуміють, що це ніколи не закінчиться. Никогда, пока Крым мы не деоккупируем. Мост нам с неба не упал. Є ще один момент, про який говорять експерти, і майже не говорять політики, про яких ви говорите, ну, загальнодержавні політики. Це момент можливих договорів по Криму. Ми бачимо, як прописуються, як йдуть розмови про те, що, мовляв, можна якось там відтермінувати, можна якось провести ще один референдум під егідою ООН. Тобто про це говориться, це закидаються як російські політики, демократичні, умовно, в лапках, так і українські політики або бізнесмени. І, безумовно, визнання прав кримсько-татарського народу, створення автономії не дасть можливості ніколи нікому домовлятися по Криму. Оце питання, наскільки, на ваш погляд, я дуже коротко, бо в нас вже є парламент, я дуже хочу, щоб ви це прокоментували, наскільки оцей момент завлікання з створенням кримсько-татарської автономії пов'язаний з намаганням росіян і їх агентів тут, або впливу, або друзів, колись домовитися по Криму? В першу чергу, це суб'єктність самого народу кримсько-татарського. И как субъекты мы заявляем, что мы не видим своего дальнейшего развития без Украины. Поэтому переговоры какого-либо другого формата мы не вели, не ведем. Нам и на международных площадках иногда некие специалисты нас, грубо говоря, прощупывают. Понимаете, да? Но мы стоим на таких позициях. Что касается... Не зря Россия, дуже коротко, бо я хочу Путин ще... придумал такой термин «крымский народ». Вот это есть одна из самых серьезных спекуляций на международной арене. Вот чтобы разбить всякого рода спекуляции, так или иначе придется власти Украины вернуться к изменениям в Конституцию. Чем скорее, тем лучше. Ну, тут я згодна. Тут не можна не погодитися. З нами на зв'язку Рінат Параламов, кримсько-татарський активіст. Пане Рінате, чи чуєте ви нас? Да, здравствуйте. Так, добрий день. Ми зараз говоримо про ситуацію з арештом, яка склалася навколо арешта Еміля Курбідінова. І цікаво, що от за повідомленням Лілі Гіміджі, одним з обвинувачуваних, свідків обвинувачення проти нього, був співробітник ФСБ, такий собі Андрій Сушко, який мав відношення до вашої справи. Чи пам'ятаєте ви цю особу? Як можна його не пам'ятати, як говориться? Звісно, пам'ятаю цю особу, яка, надіюсь, ще, як говориться, да, буде відповідати перед законом за свої всі дії, які він провів в відношенні мене і в відношенні багатьох інших активістів в Криму, які, да, пройшли через руки ФСБ. Я так розумію, що до вас, що саме він був тією людиною, яка застосовувала до вас тортури? Він просто во время этого всего, как говорится, я був в мішке, і сказати, хто именно из них, как говорится, да, налаживал на меня эти провода, я не могу сказать, но его присутствие там по голосу, да, но он там был. А чому він вам запам'ятався, саме він? Чому він?
Потому что в доме, когда во время обыска, он обращался ко мне, и в этот момент я все голоса запомнил, в принципе, понимаете. Но так как он в доме был без маски, с открытым лицом, я помимо голоса еще и лицо его запомнил. А других я голоса запомнил, но у них лица были закрыты, из-за этого не смог их идентифицировать. Пане Рінате, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, от цей Андрій Сушко, він співробітник ФСБ. І я хочу спитати, чи він росіянин, чи він український громадянин? Наскільки мені відомо, во время здесь уже на территории України, в Києві мені сказали, що він є сотрудником, бывшим сотрудником СБУ, который да, остался в Крыму. И на данный момент, работая в ФСБ, значит, он туда просто переметнулся, да, если так можно сказать. Зрозуміло. І дякую. Я вам дуже дякую за це. І я хочу перед тим, як попрощатися, я хочу вам побажати все ж таки не дуже перейматися спогадами про таких людей, як це Андрій Сушко. Ну що ж, ми почули знову ця історія. Коли ми говоримо співробітники ФСБ, от ми забуваємо, що Крим, він просто насичений оцими людьми, які зрадили, більше того, готувалися до зради багато років. І ми розуміємо, що цей контингент засилався, зрощувався в Криму. Ми говоримо про автономію. От я просто хочу зрозуміти, давайте уявимо, Україна деокупує Крим, немає ніякої автономії. От що з такими людьми? Это не на самом деле они сконцентрированы в определенных спецслужбах, да? Но это не есть такое большое количество людей. То есть это несколько тысяч там самооборонщики, вот эти вот предатели, подонки. По ним, в принципе, и гадать не надо. Есть уголовный кодекс, и мы разберемся. Когда речь идет о населении, там, конечно, будет, понимаете, вот с годами уже и немножко ситуация меняется. Даже те, которые кричали в первых рядах, там стояли небольшими группами, да, по несколько тысяч человек, их туда-сюда возили по всему Крыму создавать фон, что пришел русский мир, и все русскоязычные в Крыму, значит, со цветами вышли, встречали. Этот миф разрушивается. И даже те, которые кричали сегодня, уже у них голос ослаб. Я не думаю, что... Тут мы говорим конкретно про чеченцев. Будут другие проблемы, очень серьезные. Это, по нашим оценкам, до миллиона переселенных с России в Крым, которые в корне меняют демографическую ситуацию. Вот по ним однозначно все должны будут поехать туда, откуда прибыли, или неважно, там, на какую территорию этой большой необузданной России. А вот по нашим гражданам, тут, конечно же, у нас есть уголовный кодекс, кстати, который предусматривает все нормы. Абсолютно не нужно что-то новое придумать. Какие-то изменения вносить, наверное, придется. Но не в этом сейчас речь. Подлецы получат по заслугам, должны все знать. Но деоккупация Крыма – это вопрос, который не должен зависеть от каких-то вот таких внутренних обстоятельств, понимаете? Но оставить так, как было последние 25 лет, не работая и спекулируя на этом русском факторе и доведя его сегодня к тому, что случилось, понимаете, мы, конечно, не дадим. Поэтому изменения в Конституции, вот то, о чем мы говорим, изменение статуса автономии, она автоматом решит много вопросов, и в том числе внутренних взаимоотношений, понимаете? Ще одне питання, на яке я хотіла би отримати вашу думку. От коли ми говоримо про колишніх співробітників ФСБУ, судів, там дуже багато силовиків, які приймають участь у цих обшуках і в тортурах, викраданнях, ми це розуміємо. І розумієте, от Україна позивається до Міжнародного кримінального суду стосовно порушення конвенції по расовій дискримінації. В принципі, ми говоримо, що ці люди не просто вчинили злочин, воєнний або злочин проти людяності. Вони расисти. Ну, так. От чи плануєте ви якимось чином
підіймати цю справу, говорити про саме расизм в Криму. Або принаймні складати якісь там або списки, або ще щось от тих людей, які вчинили такі злочини саме на підставі міжнаціональної ворожнечі. Ми, звісно, вже об этом говоримо, і от в плані расизму там много факторів, і ми їх озвучуємо. А от по спискам у нас ці списки фактично є у кожної групи. Идет не очень активная аккумулизация этих списков, чтобы они вышли на международном уровне. Мы говорим, когда о списке дополнения списка Магнитского, это задевает только одну определенную категорию людей. Но мы должны дать понять нашему населению в Крыму, что даже главы администрации, которые активно устанавливали оккупационную власть, главы советов, которые активно участвовали в организации оккупационной власти, и ряд депутатов не только Госсовета так называемого, но и нижнего уровня, тоже должны быть список. Мера ответственности, ну, не должна быть такая, как, например, по двум отпущенным, которые приехали сюда, мы их вскрыли и посадили, а потом отпустили и дали условно. Конечно, а про кого мова зараз? Ну, я их фамилии не помню. Один депутат, по-моему, Евпаторийского совета, а вторая девушка, которая работала и... закликала голосовать за Путина в его штабе. Совершенно верно. А что касается вот последнего случая, когда Гавриш, по-моему, да, фамилия? Ганеш. Который, в общем-то, находился на подписке, а потом его все-таки заслуженное ему наказание. Тут дело даже не в том, что мы хотим крови, да, или мести. Дело в том, что мы должны показать, что это наказание неизбежно. Понимаете? Завтра и Путин будет ссылаться на Конституционный суд России, что это не он, а они утвердили все эти изменения. Это не я, это там министр обороны сделал. Это не я, это вот тот приказ давал. Понимаете? То есть, если мы не определим четкое вот такое отношение, что никто не уйдет от возмездия, тогда будет и сопротивление. Ну, не зря і активно, і жертви ті будуть. Ну, ця ідея по створенню списку, на кшталт списку Магнітського, списку расистів, людей, які переслідують кримських татарів. Якщо це, цей список можливо було б створити, як би він називався? Список імені кого? Список Крима. Магнітського – це наша форма, яка обсуждалась в Госдепартаменте США, и они сказали, что новый список с любым другим названием, это будет очень сложно, был предложен именно вот такой механизм. То есть дополнять уже прошедшую определенную процедуру, имеющую характерность, поэтому мы пошли таким путем. Вообще это список Крыма. Час цього засідання спочатку Емілю Курбідінову висували звинувачення у розповсюдженні екстремістських матеріалів. Спочатку це були нацистські матеріали, потім екстремістські матеріали. Тобто вони так це пояснювали. Але що було цікаво, під час цього засідання йому намагалися закинути спілкування з представниками екстремістської організації. І на це його адвокати сказали, що, ну слухайте, ну, пан Лавров щойно спілкувався з Талібаном, який визнаний в Росії екстремістською організацією. Ну, це такий анекдот анекдотом, але ми ж розуміємо, що це про Меджліс. Одним з питань до окупаційної влади, до Російської Федерації, це питання заборони Меджлісу як дискримінації. Чи не бачите ви в тому, що сталося з Емілем Курбідіном, в тому числі, і продовження справи Меджлісу? Ну, все, що в Криму відбувається, сьогодні зв'язано іменно з запретом Меджліса і відношенням Міжнародного трибуналу до цього. Предварительне промежуточне рішення вийшло. Тобто ми Криму найголовніше показали, і Україні, що є вже возраження на ці дії на міжнародному рівні. І тут любая активность в Крыму, она так или иначе аккумулируется вокруг Меджлиса. Запрет не остановил деятельность, основную деятельность местных органов национального самоуправления. Это взаимосвязь с населением. И именно это позволяет сегодня говорить
о такой консолидированном сопротивлении. Я уверен, как вы помните, у нас прошла конференция Хурултая. Скажите, за этот срок, практически 5 лет, какой-либо политической силе удавалось в Крыму собрать такой форум? І ще й з мандатом від народу. Або вчинити такий системний спротив. Тому я думаю, що недостатність в нормальних условиях функціонування на государственним підходом бывших представителей республіканських партій, відсутствие лідерів подобних політичних движений, в першу чергу в Криму, сьогодні компенсується Меджлісом, его активистами, его лидерами. И люди разных национальностей мы в данном случае вообще не делим. Мы видим, что навколо, например, справа Эмилии Курбединова объединяются все. Мы же видим. Так, так. И дальше мы будем продолжать. Вот именно это, об этом мы говорили в самом начале, о страхе российской оккупационной системы перед объединением крымско-татарского и украинского фактора в Крыму. Этого они боялись 100 лет назад, 200 лет назад, 300 лет назад. И сейчас боятся очень сильно. А это, скажем так, активизация в этом направлении, она все больше и больше. Последний пример с моряками он показывает. Безумовно. Ну, мы бачимо, что... И это дуже, дуже... Я хотела бы акцентувати вашу увагу саме на цьому моменті, що українці в Криму, безумовно, вони, як будь-які мешканці, створювали своє об'єднання, були членами політичної партії, але найжиттєздатнішим, найдієвішим, найсистемнішим виявився орган самоврядування кримсько-татарського народу. Це безумовно так. І тут треба розуміти, що тиск зараз, який чинить окупаційна влада на Емілію Куропідінова, це тиск не тільки на кримсько-татарський народ, це тиск на Україну як єдину політичну націю, яка включає в себе всі народи, в тому числі і кримсько-татарський корінний народ Криму. Я хотіла би нагадати вам, що Еміль Курбідінов був людиною, яка захищала Миколу Семену, журналіста Крим Реалії, моряків, рибалок судна ЯМК-0041, які утримувалися в Криму. І голодували, навіть голодували через те, що окупаційна влада утримувала їх без жодного звинувачення, заарештувавши їх судно, висунувши звинувачення капітану, але не їм. Моряки просто сиділи на базі ФСБ і не могли потрапити на материкову Україну. Руслан Зайтулаєв – це один з в'язнів, який голодував, підтримав Сенцова, який засуджений на неймовірний срок. Потім Енвір Мамутов, теж засуджений по справі Хизбут Тахрір. Ільмі Умєров, політичний в'язень, який вперше після падіння Радянського Союзу, український громадянин, який був, якого було засуджено під до карної психіатрії. А також і сьогодні Еміль Курбідінов сам потребує нашої уваги і допомоги. Ну що ж, там безумовно, я просто нагадую основних. Я хочу, ми маємо виходити зараз з ефіру, на жаль, але ми повернемося. Не переключайтеся, ми будемо сьогодні продовжувати цей марафон і зустрінемося з вами трохи пізніше о 20:10 і обговоримо разом з правозахисниками і представниками омбудсмена подальшу ситуацію в Криму.